У зв'язку з такою потребою зробили 7 додаткових місць. Оце, що ви бачите, це на всякий випадок, коли людей прийде більше людей. А взагалі таких кімнат є 3. Якщо людей прийде більше, їх усіх прихистять. Ліжка поставили навіть у коридорах. Всього додаткових місць облаштували 20. Щоб безхатьки не мерзли на вулиці, у цьому притулку вони зможуть трохи пожити, усіх забезпечать харчуванням і піклуватимуться про них. У нас всі співробітники з нашими клієнтами розмовляють, ну не так, ей, ти, а так, Петро Іванович, Володимир Федорович, увічливо. Ми поважаємо їх, бо вони теж люди. Реабілітаційний центр «Промінь надії» працює у Хмельницькому з 2007 року. Зараз тут постійно проживають близько 30 осіб. Усі вони з різних причин опинилися без даху над головою. Їх знаходили у підвалах, на вокзалах чи біля смітників. Галині Павлівні 72. Останній рік вона живе тут. Брат вигнав, не хотів мене. Ти що? Мама померла, брат вигнав. Була на вокзалі, з вокзалом мене сюди привезли. Жінка переконує, що живеться їй у притулку добре. Вона стежить за новинами, читає газети, а влітку навіть обробляє свою грядку. Город мала ціле літо, тут на городі робила. І капуста, і гірки, і цибуля, і морква, все було, і кавуни, все було. Пані Тетяна у «Промені надії» живе місяць, каже, що раніше винаймала квартиру у Хмельницькому. Родичів у жінки немає. Зараз чекає, поки соціальні працівники допоможуть їй відновити втрачені документи. Потім жінка планує влаштовувати нормальне життя. У нас, вроді, все добре, так, не жалуємося. Зараз у мене потеряні документи, я їх відновлюю. Я на пожизненій пенсії по інвалідності. Насчет роботи я ще подумаю, по теплу, коли буде тепліше немножечко. Та, може бути, що подумаю. До реабілітаційного центру торік звернулися більше 300 безхатьків. Звідси більшість вийшли зовсім іншими людьми, переконує директор закладу. У нас навіть є такі, що цей шлюб укладали. Да. У нас такі були 3 сім'ї, які дійсно знайшли тут свою дружину і чоловіка, і уходили від нас своє вже життя. Незабаром у реабілітаційному центрі зможуть приймати не лише одиноких безпритульних людей, а й сім'ї, які опинилися без житла. Для них облаштують сімейний соціальний гуртожиток на 5 кімнат. Вони зможуть тут жити півроку, поки не знайдуть собі помешкання. Зараз тут триває ремонт, відкрити гуртожиток планують до кінця січня. Вікторія Паламар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.